Ну і розпочну я, напевно, з найгарячішої новини, яка є на цей момент. Отже, Сили оборони України вперше завдали удару по російській території балістичними ракетами «Атакамс». Ціль успішно вражено. Про це РБК «Україна» повідомила поінформоване джерело в Силах оборони. За його словами, вдарили по військовому об'єкту в районі міста Карачев у Брянській області. Справді, вперше використали «Атакамс» для удару по території Російської Федерації. Удар був завданий по об'єкту у Брянській області, він був успішно вражений. Відзначило джерело видання. Я хочу зазначити, що Карачев знаходиться недалеко від Брянська та близько в 130 кілометрах від кордону України. Президент Сполучених Штатів Джо Байден вперше санкціонував застосування Україною далекобійних ракет «Атакамс» на території Росії. Це сталося за два дні до закінчення його президентських повноважень. Про це повідомляє РБК «Україна» з посиланням на The New York Times. За словами чиновників, спочатку зброю найімовірніше буде використано для захисту Збройних сил України у Курській області. «Нью-Йорк Таймс» зазначає, що рішення Байдена є серйозною зміною у політиці Сполучених Штатів Америки. Цей вибір розділив його радників, і це сталося за два місяці до вступу на посаду обраного президента Дональда Трампа, який пообіцяв обмежити подальшу підтримку України. Отже, що ж спонукало Байдена ухвалити такі рішення? За словами офіційних осіб, дозвіл Україні використовувати ракети великої дальності було отримано у відповідь на несподіване рішення Росії задіяти в бойових діях північно-корейські війська. Хоч і офіційні особи заявили, що не очікують кардинальної зміни перебігу війни, але однією з цілей зміни політики є подання сигналу північнокорейцям про те, що їхні сили є вразливими і що їм не варто відправляти більше таких сил. Чиновники заявили, що хоч Збройні сили України найімовірніше спочатку застосують ракети проти російських і північнокорейських військ, які загрожують українським силам у Курській області, Байден може дозволити їм використовувати цю зброю і в інших місцях. Деякі офіційні особи Сполучених Штатів заявили, що побоюються, що використання Україною ракет через кордон може спонукати російського диктатора Володимира Путіна вжити заходів у відповідь із застосуванням сили проти США та їхніх партнерів по коаліції. Однак інші офіційні особи США заявили, що вважають ці побоювання перебільшеннями. Як давно почалися дискусії про передачу «Атакамс», New York Times нагадала, що питання про те, що чи озброювати Україну ракетами «Атакамс» великої дальності стало особливо делікатним після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому 2022 року. Деякі представники Пентагону виступили проти їхньої передачі, оскільки, за їхніми словами, армія Сполучених Штатів мала обмежені запаси. Деякі представники Білого Дому побоюються, що Путін розширить війну, якщо вони передадуть ракети Україні. Прихильники агресивнішої позиції щодо Москви стверджують, що Байден і його радники занадто легко подаються з залякування ворожою риторикою Путіна і стверджують, що поступовий підхід адміністрації до озброєння Збройних сил України поставив їх у невигідне становище на полі бою. Ось така є інформація станом на зараз. Ми будемо слідкувати за всіма подіями, що відбуваються з приводу цієї тематики, і звичайно, що ми будемо оперативно намагатися інформувати вас. Чому я кажу саме намагатися інформувати вас? Бо, на жаль, нас спіткала така проблема, як відключення світла. І дуже шкода констатувати той факт, що ми наразі від цього залежні. Що, в принципі, сталося із нашим вчорашнім стрімом.